Практично вже останній рік ми працюємо з темою укриттів, багато досліджували, багато дивилися, багато бачили, що відбувається в Києві і не тільки з темою укриттів. І зараз ми знаходимося в першому укритті, яке ми сьогодні відкриваємо урочисто. Укриття в другому гуртожитку КНУБА. Історія почалася з практики студентської, коли вони вирішили відновити це укриття. І от пройшло 8 місяців, і ми нарешті добігли до кінця. Для нас важливо робити не просто укриття, а робити укриття, які не будуть занепадати через декілька місяців, чи які не будуть занепадати, коли війна закінчиться, щоб ця інфраструктура була завжди в робочому стані, діючому стані. Тому ми зрозуміли, що єдиний спосіб робити ці укриття сталими і щоб вони завжди були в хорошому стані, це наповнити їх функціями, які будуть важливі мешканцям. В процесі з самого першого дня роботи з цим укриттям ми не робили це зверху вниз. Для нас було важливо, щоб тут уже були ініціативні студенти, які би хотіли цього. І, власне, це дало можливість без великого бюджету реалізувати цей простір. Активно починають влаштовуватися події ще навіть до початку укриття. Влаштовуються імпровізовані фотовиставки від студентів, збори студради і тому подібне. І я бачу, що це впливає вже на формування певного такого соціального осередка, тому що люди були залучені з першого дня до обговорення функціоналу, до перших демонтажних робіт, до монтажних робіт, до організації відкриття, до організації самих подій. Тобто для нас було важливо, щоб на кожному етапі розвитку цього проєкту була активна спільнота. І, власне, ми і будували роботу так, що чим більша активність, тим більше ми сюди направляємо своєї уваги, свого ресурсу. Як показала практика, тут це спрацювало круто, і надіюся, що цей простір матиме досить гарне майбутнє. Ми з першого дня, як тільки почалась зранку, самого ми прийшли сюди в гуртожиток, я, моя сім'я і діти тут, які знаходились, які не змогли поїхати додому, хто вже окуповані зразу території були, тому ми всі залишились тут. То ми тут облаштували, хто як зміг, спальні місця собі, на полу спали просто на матрасах. У нас було чоловік, мабуть, 80, може навіть більше тут на початку. Погано тут працювала витяжка, то ми відчиняли двері в душ, там відчиняли вікно. Тут дуже жахливий запах був, було дуже брудно, стіни з грибком. Укриття було, так сказати, в жахливому стані, але хоч можна було десь заховатися, була надія на те, що тут хоч безпечніше буде. Хотілося б, щоб це місце, яке тут ви зробили, щоб воно функціонувало для дітей, для навчання, для їхнього розвитку. І щоб вони тут могли відпочити від свого студентського такого життя важкого, учбового процесу. Тут насправді було прикладено дуже багато сил. Я пам'ятаю, як сама ходила тут вся просто біла від цієї побілки, від шпаклівки. І коли обчищали стіни, зачищали шви. І потім уже до нас приєднувалися після цього жителі нашого гуртожитку. Це такий простір, в якому під час повітряної тривоги дуже багато хто ховається, дуже багато тут хтось спить. І тому для нас це було дуже важливо. І діти, студентство, колеги приймали в цьому участь, за що я їм дякую. Ми разом змогли створити дуже-дуже класний простір.
Спочатку я лише тільки спостерігав, так як практиканти. Тут допомагали, робили, скажімо так, брудну роботу. Це було зв'язано з відбиванням штукатурки, була дуже пилюка така велика. Потім з часом вже приходило ще більше людей і ставало вже цікавіше. Мені вже давали більш інакшу роботу, наприклад, ті самі лавки. Як мене попросили, чи зможу я зробити, я спробував, і в мене вийшло. Взагалі студентам, от, наприклад, таким як я, дуже зараз повезло, що в них з'явилось таке місце, де можна себе якось проявити. Укриття в другому гуртожитку може в якийсь час стати кращим, ніж платформа «Острів». Я б хотіла сказати велике дякую за таку можливість для студентів проводити свій вільний час десь в закритому приміщенні. В плані коворкінгу в університеті дуже важко. Немає вільних аудиторій, немає прям такого доступу, щоб кожен студент міг прийти, попрацювати, позайматись, разом просто провести час. Насправді це крута можливість для студради, бо в плані локації, в плані приміщення це дуже круто. Ми вже почали тут трішечки розвивати різні клуби. Це книжковий клуб, кіноклуб. Також ми тут можемо проводити лекції і вже проводили. Це дуже класно. І тому спільнота в нашому контексті університету це дуже важливо. А тут, класне місце для того, щоб її розвивати. Найбільше відкриття для мене було це молоді люди, і дівчата, і хлопці, котрі допомагали тут з реалізацією. І це дійсно було таким поштовхом до спілкування. Зараз через те, що всі навчаються онлайн, я просто чув від них, що це вперше, коли вони за 3 курси побачили один одного, когось зі своїх одногрупників. Користь в цьому об'єкті саме в тому, що молодь змогла покомунікувати один з одним, попрацювати разом, обмінятись досвідом з нами, подивитися, як реалізовуються проекти. І в майбутньому хотілося б, щоб це місце також спонукало комунікації, обміну, думками, і щоб з цього виросли цікаві проекти і взагалі цікава молодь.